таку штуку знімає для Крістіного інстаграму, треба все починати міняти. Щоб починати щось міняти, треба починати з себе. Тому, перше, дівчата, не боїмося знайомитися з мужиками, підходимо на вулиці, знайомимося. Ну, всюди, де можете, не стидайтеся, зробіть теж перший крок колись. Це можна робити. Мужики, не стидайтеся дівчатам дарити квіти. Не стидайтеся їх знайомити зі своїми батьками. Це все реально, все допустимо. Не бійтеся ходити в туалет, коли в дівчини вдома в гостях. Не бійтеся з нею женитися і дарувати їй кільцо і робити якусь того всього маленьку сімейку. Ось, дівчонки, а ви не бійтеся працювати. Бо якщо є дві руки, то можна теж щось буде заробити, і ніколи ви не будете боятися, що от що станеться, якщо в нього не буде грошей. А тільки разом ви дійдете до якогось такого спільного успіху. Ось я такої штуки багато начитав в себе в інстаграмі, тому переходьте, лайкайте, я думаю, що вам сподобається. Ну, попереджаю, там жорсткий текст. Всім па-па, гарного дня!